Привіт! Розпочнемо з вами екскурсію з історії професії кравець. Кравець – це фахівець із пошиття одягу. Перші кравці з'явилися в Древній Греції в 3 столітті до нашої ери, і працювали вони у майстернях. Проте особливий статус ця професія отримала приблизно в 15 столітті, коли зародилося поняття мода. Згодом намітилася і спеціалізація кравців. Одні шили плащі, інші – чоловічі костюми, треті – жіночі сукні, інші – решту необхідного одягу. Весь одяг переважно виготовлявся на замовлення. В спеціальних книгах були зібрані зразки різних модних кроїв. Ці збірки матеріалів дозволяли кравцям шити одяг точно по фігурі клієнта, допомагали у виправленні певних недоліків. Покращив якість і швидкість пошиття одягу винахід першої системи крою – система третини 1818 році. Згодом масштабної системи, а з часом і пропорційно розрахункової. Також розвитку кравецької справи сприяла поява перших паперових викроїк. 1820-ті роки фірма «Сміт» в місті Лондоні та перехід у 1863 році їх виробництва на індустріальну основу – американська фірма «Батерікс». Важливим етапом у розвитку кравецької справи було заснування у 1841 році в Парижі школи крою «Герлавінь» з майстернею, яка згодом перетворилася на знамениту школу моди «Есмод» – вищу школу мистецтва і техніку моди. Пізніше Лавінь винайшов власну систему крою, бюст-манекен для шиття і гнучку сантиметрову стрічку. Справжню революцію в виробництві одягу зробив винахід в 1830 році швейної машини. Бартолемі Тимоніє отримав патент на швейну машину і відкрив першу у світі автоматизовану швейну фабрику. Зараз батьком швейних машин човникового стібка вважають американця Еліаса Хоу, який 10 вересня 1846 року отримав патент на машину, що виконувала шов із швидкістю 300 стібків за хвилину, але дослідження щодо виготовлення швейної машини продовжувалися. І найуспішніше це вийшло у Ісаака Мередіта Зінгера. Так у 1851 році світ побачив нову швейну машину Зінгер. За минулі сотні років сталися значні зміни в світі моді і мистецтва кравецької справи. Так, на зміну ручним роботам прийшли швейні машини, з'явилися нові і досконалі тканини та фурнітури, одяг став зручнішим, але й досі кравецька справа залишається мистецтвом, тому що вона створює унікальний одяг, окремий стиль для кожної людини. Отже, цю професію можна з впевненістю вважати однією із найдавніших та найсучасніших, бо потреба в кравецьких послугах існує постійно, оскільки вона несе красу у світ. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.